По газогонам. Ми закон про ринок природнього газу прийняли? Одна з основних вимог закону – це те, щоб група Янукович, Фірташ, Льовочкін не користувалися безкоштовно газогонами, як вони користуються вже два десятки років. Це державні газогони, це державні мережі. Це означає, що фонд майна разом з міністерством вкотре, на кінець-то, провести інвентаризацію і закріпити це на праві власності за державою. А далі, хто хоче користуватися, ну, приймемо рішення. Якщо є бажання користуватися, то у нас є бажання віддати тільки на платній основі. Халява закінчилась. Прийшов час платити країні.